Укртелефільм заявляє, що американська компанія HBO незаконно використала деякі фрагменти зі старого фільму «Чорнобиль. Два кольори часу». Його знімали в 1986 році, буквально в перші дні після аварії на ЧАЕС. Йдеться про ці кадри наприкінці п'ятої серії. Академік Легасов курить цигарку, академік Легасов йде та жестикулює, академік Легасов в гелікоптері, шахтарі риють тунель до реактора. Загалом 11 фрагментів. Аудіозаписи мемуарів Легасова ширилися радянською науковою спільнотою. Вони були використані самовільно. У структуру, яка є правовласником, ніхто не запитував. Їх просто взяли і використали. Утім, це не єдина заява на адресу американської кінокомпанії. «Укркінохроніка» теж заявила до неї претензії, утім, вже через інший фільм під назвою «Того ранку 26 квітня». Стрічку зняли на початку 90-х. В «Укркінохроніці» заявляють про авторські права на ось цей фрагмент. Цих кадрів в серіалі HBO немає. В «Укркінохроніці» пояснюють, йдеться про порушення авторського права не на відео, а на аудіофайл. Адже реальний запис розмови диспетчерів у фільмі «Того ранку 26 квітня» пройшов спеціальну звукову обробку. Її зробили фахівці «Укркінохроніки». Тобто вся інформація тут прописана, в цьому монтажному листі. Аудіофайли, які були використані в серіалі «Чорнобиль», були використані з цього фільму «Того ранку 26 квітня». Одночасно і автор візуалізації моторошної розмови диспетчерів заявив про свої претензії до HBO. Ще 2 роки тому, одразу після гучної прем'єри серіалу «Чорнобиль», режисер Андрій Приймаченко звинуватив творців у плагіаті. Пригадує емоції після перегляду стрічки. Я подумав, о, класно, я якимось чином долучився до цього продукту, проекту. Але коли я в титрах не побачив свого імені, я зрозумів, що відбувся певним чином обман. Обурився Приймаченко, коли почув спростування від HBO. Мовляв, компанія очистила авторське право, тобто взяла дозвіл в автора на використання цього візуального ряду. Цього зроблено не було. От перед вами стоїть автор, я вам відкрито заявляю, зі мною ніхто з них не контактував про використання моєї роботи. На скандали з можливим порушенням авторських прав від імені HBO у ЗМІ реагувала продакшн-компанія «Радіоектів Фільм». Говорили, що права на відео отримала і підтвердила дирекція Національного музею Чорнобиля. На запит 5-го каналу виконавча продюсерка продакшн-компанії відповіла, що всі питання з авторськими правами вирішували юристи HBO. Адвокатка Андрія Приймаченка «Укртелефільму» та «Кінохроніки» каже, до її клієнтів творці стрічки не зверталися. Пояснює, подавати до суду не будуть, якщо HBO піде на зустріч і заплатить за використання спірних кадрів. Ми будемо говорити про укладення ліцензійного договору, звичайно, він буде оплатний. Близько року суд розглядає позов до HBO у дружини загиблого ліквідатора Людмили Ігнатенко. В серіалі молода Ігнатенко та її чоловік, пожежник Василь, одні з ключових героїв. Про те, що її ім'я та ім'я загиблого чоловіка використовують у серіалі, пані Людмила дізналася вже після виходу стрічки. Можете на нього дивитися, але не торкатися. Зрозуміли? Українське законодавство доволі однозначне і чітке в даному випадку. Воно передбачає отримання, обов'язкове отримання дозволу тим, хто виробляє художній фільм на використання імені реальної людини і загиблого іншого члена подружжя. У Людмили мали б однозначно отримати дозвіл. Інтереси HBO у справі Ігнатенко представляє українська юридична компанія. Від коментарів там відмовилися. Порушення авторських прав українські кінематографісти помітили через 2 роки після виходу стрічки. За цей час «Чорнобиль» від HBO виборов «Золотий глобус», 10 статуеток «Еммі» та 7 статуеток британської «Бафта». Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, Богдан Танасійчук та Юрій Усік. 5-й канал.